Вітаю! В ефірі випуск новин. У студії Діана Ярошенко. У цьому випуску дивіться про таке. Більше 200 людей прийшли сьогодні на похорон Олександра Башти. У Тернополі до Всесвітнього дня госпісної та паліативної допомоги відбулась конференція «Чужого болю не буває». На біатлонній базі у селі Підгородні, що поблизу Тернополя, відбулися змагання зі спринту та кросу чемпіонату області з літнього біатлону. Більше 200 людей прийшли сьогодні на похорон Олександра Башти, каже депутат Тернопільської обласної ради Олег Сиротюк. За його словами, це друзі і колеги Олександра Башти. Більше розповість Анжела Шова. Це будинок печалі поблизу Миколинецького кладовища. Людина активна, людина борець, людина завжди відстоювала свою честь, гідність, інтереси. Не тільки Тернопілля, але й України. Це вічний революціонер. Людина з великої букви, позитивна. Ми колегували досить гарно з Сашком. Пам'ятаю, як людина на інвалідному візку обрізала дерева. І ми таки познайомилися з ним. І до нього можуть по-різному ставитися, але я пам'ятаю цю людину, яка завжди слідкувала і турбувалася за зелені насадження, парки, чистоту і порядок. То неймовірна людина в моєму житті, в житті моєї родини. То справжній друг, справжня людина в першу чергу. В сучасному світі правдивість – то є велика складність. А Сашко був дуже правдивий. Він якщо злився, то відверто ніколи нічого не приховуючи. І певно, то було нестерпно деяким людям. З ним чулося дуже комфортно і дуже надійно. І всім дорослим, дітям. Він завжди намагався бути в вирі подій. І навіть якщо згадати і Майдан, і навіть потім, коли почалася війна, Він завжди був поперед. Різні ситуації були і в обласній раді, десь, і десь в громадському житті. І навіть якщо він інколи бувало, знаєте, як то кажуть, міг посваритися, але потім під'їжджав на своєму візочку, тиснув руку, посміхався, і він був душею. Поховали Олександра Башту на Миколинецькому кладовищі. Поблизу могил учасника антитерористичної операції Михайла Башаєва та депутата обласної ради Володимира Стаюри. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Олександр Башта помер позавчора, 10 жовтня, у Тернопільській лікарні швидкої допомоги у віці 58 років. Причина смерті – обширний інсульт, розповів головний лікар Центру екстреної медичної допомоги Ярослав Чайківський. Вчора о 19-й у домі печалі відбулась панахида. Про це розповів депутат Тернопільської обласної ради Олег Сиротюк. Олександр Башта народився 16 травня 1961 року у місті Стрий Львівської області. Він був членом фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Тернопільській обласній раді. У Тернополі до Всесвітнього дня госпісної та паліативної допомоги відбулась конференція «Чужого болю не буває». На конференцію прийшли 40 осіб – це лікарі, студенти медичного університету. На ній обговорювали, як надавати допомогу невиліковно хворим людям. На конференцію прийшла студентка другого курсу медичного університету Катерина Ліщук. Дівчина каже, що хоче стати медсестрою, тому прийшла дізнатися, як надавати паліативну медичну допомогу. У 2016 році в травні місяці ми розпочали свою роботу як заклад паліативної та хоспісної допомоги. Орієнтовані для надання допомоги пацієнтам із важкими невиліковними захворюваннями та обмеженим прогнозом життя. Наш підхід, наша допомога є мультидисциплінарною, тому що окрім медичної, включає соціальну, психологічну, а також і духовну підтримку пацієнта в такому стані і членів його родини. Хосписом може скористатися за наявності медичних показань будь-хто із жителів Тернопільської області. Ми працюємо безкоштовно.
На Тернопільщині є 7730 осіб, які потребують паліативної медичної допомоги. З них 2168 – це діти. В області є 46 ліжок для таких пацієнтів, 30 – в Тернопільській обласній лікарні хоспіс у селі Плотича, 10 – у Почаївській районній лікарні та 6 ліжок у Тернопільській лікарні швидкої допомоги, повідомив Андрій Паламарчук. Хоспіс – це заклад охорони здоров'я, фахівці якого надають допомогу невиліковно хворим і членам їхніх родин. Всесвітній день хоспісної та паліативної допомоги проводять з 1982 року. В селі Молодки Лановецького району на Волинсько-Подільській Січі відбувся вишкіл для молоді Хмельницької та Тернопільської областей. Він приурочений до Дня захисника України, розповів співорганізатор Володимир Мосейко. За його словами, учасників близько 100 – це діти з Теофіпольського району Хмельницької області, Тернополя та Лановецького району Тернопільської області. Вони грали у стрітбол, стріляли з пневматичної зброї та з луків і арбалетів, розповів Володимир Мосейко. За його словами, вишкіл одноденний. З рахунком 58-43 на користь тернопільської команди завершився баскетбольний поєдинок команд «Тернопільс» та «Діді Баос» Кам'янець-Подільського. Це перший тур чемпіонату України з баскетболу вищої ліги, повідомив тренер тернополян Ігор Білоус. Наступна гра між командами в рамках першого туру відбудеться завтра о 13-й, повідомив Ігор Білоус. 46 команд беруть участь у всеукраїнському риболовному турнірі «Тернопільський фідерний марафон» в селищі Козова. Про це розповів співорганізатор змагань, голова Тернопільської обласної федерації риболовного спорту Роман Стрілецький. За його словами, це командні змагання, в кожній команді по два учасники. Команда має ділянку 15 метрів квадратних технічної водойми і 26 годин, щоб зловити максимальну кількість риби. Сьогодні учасники рибалили до 18-ї години, зараз проводять проміжну зважування. Триватимуть ці змагання два дні, каже Роман Стрілецький. Переможця визначать завтра. Проводять турнір всьоме. На біатлонній базі у селі Підгороднє, що поблизу Тернополя, відбулися змагання зі спринту та кросу чемпіонату області з літнього біатлону. Змагалися юнаки та дівчата у 4 вікових категоріях. На змаганнях побувала наша знімальна група. 19 хлопців та дівчат 14-15 років змагаються у гонці спринт. Їхнє завдання – пробігти 2 кілометри із двома вогневими рубежами. Спершу долають 1000 метрів, після цього стріляють лежачи. Далі біжать 500 метрів, стріляють стоячи. Після цього фінішних 500 метрів. За кожен промах при стрільбі – ще 500 штрафних метрів бігу, повідомив співорганізатор змагань Володимир Приймак. За його словами, переможці визначають за сумою влучних пострілів та швидкістю подолання дистанції. За цими критеріями перша серед дівчат – Тетяна Тарасюк. На змагання дівчина приїхала з Копичини з Гусятинського району. Я, чесно, не очікувала такого результату. Коли я прибігала на вогневий рубіж, моя сестра Іра, я думала, вона ще буде стріляти, але вона вже бігла на штрафні круги. Я тоді дуже переживала, бо думала, що не дожену її і програю. Але коли на останній стонці я стрельнула на два промахи менше, на один промах менше, і я зрозуміла, що моїй сестрі на промах більше, і мені стало трошки легше, і я вже бігла спокійно на штрафні круги. Хоч моя сестра бігла швидше, мене і стріляла також, проте я на 10 секунд пробігла швидше, тому що маю на одне попадання більше. Друге місце у її сестри Ірини Тарасюк. Звісно, недовольна, тому що хотілося б ліпше. Нічого, буду старатися на наступний раз ліпше стрільнути. Володимир Пасєка на змагання приїхав з Шумська. У нього перше місце серед юнаків. Звичайно, було тяжко, але ми з цим впорались, я дуже радий. Мазав сильно, звісно, переживав, але якось вийшло. Біг, старався прискоритись, щоб вигнати, і виграв. Співорганізатор чемпіонату Володимир Приймак розповів про мету змагань. Подивитися на те, яке майбутнє у тернопільського біатлону і що треба робити для того, щоб дійсно ці таланти розкрилися, мали можливість і належні умови для навчально-тренувального процесу, ну і, звичайно, захищали честь України, Тернопільської області і, звичайно ж, нашої школи на змаганнях найвищого рівня. Це і чемпіонати України, це і міжнародні змагання, чемпіонати Європи, ну, як і мрія кожного спортсмена, це Олімпійські ігри. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 45,7.
Цей чемпіонат – це триденні змагання, участь у яких візьмуть понад 150 спортсменів в області, повідомив співорганізатор змагань Володимир Приймак. За його словами, завтра спортсмени змагатимуться на лижа-ролерах. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.